Вітання усім! Це проєкт «Підтримка молодих ветеранів та внутрішньопереміщених осіб в Україні». Вітання усім слухачам та глядачам. Це проєкт «Підтримка молодих ветеранів та внутрішньопереміщених осіб в Україні». Сьогодні з нами у студії наживо будемо спілкуватися із паном Романом, Роман Турик. І будемо спілкуватися, як він перебував на нулі, а сьогодні розвиває сімейний бізнес. Він служив на Дніпропетровщині та Гуляйпіллі, був старшим лейтенантом, командиром взводу 102-ї бригади 75-го батальйону. За час своєї служби мав аж 3 контузії, а у вересні 2022 року отримав важке поранення. Роман, доброго дня! Доброго дня, шановні радіослухачі і глядачі. Ну, власне, будемо вас сьогодні питати про безпосередньо ваш бізнес. Будете ділитися своїми рефлексіями, своїм досвідом, знанням для того, щоб інші ветерани, молоді ветерани і безпосередньо також внутрішньо приміщені особи на вашому прикладі, на вашому досвіді не боялися і пробували розвивати свою справу, свій бізнес. Зрештою, тут не обов'язково зупинятися на чомусь одному. Розкажіть, будь ласка, трішечки про свою власну справу. Моя власна справа досить свіжа, нова. Для нас це було, для сім'ї була нова справа. Хоча я сам по професії ветеринарний лікар, я працював на Київщині на агропідприємстві. Тобто великий час свого життя проводив все ж таки з тваринами, і тому вирішили після звільнення я вирішив разом з сім'єю започаткувати бізнес у напрямку зоопослуг. Тому ми і створили зоомагазин. Зараз надалі він функціонує, зоомагазин. Успішно розвиваємося. Надалі також плануємо, щоб це і були і ветеринарні послуги, оскільки є попит на якісну, кваліфіковану ветеринарну допомогу. Це потрібно розвивати і підтримувати. Власне, цей приклад також для наших захисників і внутрішньопереміщених осіб, щоб вони, зокрема, захисники, які отримали поранення, які звільнялися зі служби, також займалися своєю справою, тим, що, чим вони вміють, що вони знають, не боялися все ж таки з нуля починати і розвиватися в цьому напрямку, оскільки соціалізація, вона проходить також через власне справу і зайнятість наших людей. А власне, які найважчі проблеми виникали під час організації самого бізнесу? А можливо, і зараз якісь проблеми виникають? Завдяки друзям, завдяки моєму доброму товаришу, він нам підказував, як правильно це сформувати, як правильно потрібно налаштувати саму схему роботи, як правильно заключати договори, як знаходити постачальників. І, власне, на початку це він дійсно був повністю, як я називаю, кризовий менеджер, який підтримував в нас у цьому розвитку нашого зоомагазину. Тому Друзі, це є велика річ, яка допомагає в житті, які підтримують, і війна показала якісних друзів, реально відформатувала все, що не потрібно, і дійсно ми побачили, хто справжній друг, хто може підтримати і хто дійсно допомагає тобі по житті. Як ви просуваєте, ну, допустимо, так ви там розпочали, як клієнтів набрати в базу цю, чи це якусь рекламу, можливо, замовляли, чи так от через друзів в тому числі? У нас, друзі, це однозначно, знайомі, мої побратими також, родичі побратимів, вони також нас заходять і підтримують. Власне, також і ми ведемо інстаграм-сторінку, де також ми інформуємо наших покупців, наших друзів про новинки, про акції, які ми проводимо. Тому інформаційна підтримка дуже вона важлива, тому ми стараємося також використати інформаційне поле для того, щоб розвивати нашу справу, оскільки власне, ця справа також була започаткована і для того, щоб можна було підтримувати фронт. Бо
розуміємо, що фронт потрібно підтримувати, бо це ми не хлопців підтримуємо, а підтримуємо, власне, себе. Самі себе, так. Допомагаючи фронту, ти допомагаєш собі. Тому девіз у нас такий. У нас також існують знижки для наших військових і для родичів військових на постійній основі. Тому завжди раді бачити, і завжди я радий бачити як побратимів, так і їхніх родичів у нас в магазині. І консультуємо, які питання виникають у них, допомагаємо, підтримуємо. Багато хто з моїх побратимів приїжджає просто навіть для того, щоб поспілкуватися, заходить до нас в магазин і... Така морально-психологічна підтримка. Так, так це я інколи називаю, що в нас також такий маленький реабілітаційний центр для наших хлопців, які приїжджають або в відпустку, або після поранення, заходять до нас в магазин і можуть поспілкуватися, оскільки розуміють, що вони можуть поспілкуватися з людиною, яка дійсно пережила, прийшла фронт і має розуміння, і є розуміння, і вони можуть знайти тут розуміння в нашому зоомагазині. Скажіть, які цінності з армійського життя ви використовуєте зараз у власному бізнесі? Або, може, є якісь навички чи досвід з армії, які також можна використати у своїй справі? Перш за все, це є відповідальність перед покупцями, відповідальність перед постачальниками і відповідальність взагалі перед тим, що ти розумієш, що потрібно якісно підібрати товар, якісно підібрати певний засіб, наприклад, захисту від наприклад, чи бліх, чи кліщів. І ти розумієш, що це є відповідальність. Тому відповідальність, вона це першочергове, що повинно бути у роботі та зоомагазині такого напрямку. А скажіть, чи не важко вам було переключитися з військової справи, скажімо так, от інтегруватися в цивільне життя? Чи не було якісь, можливо, виклики у вас були? Досить важко було переключатися, оскільки бачиш і розумієш, що тил не відчуває, що в нас війна. Ну, це з однієї сторони і правильно, і добре, але і в тилу також повинні розуміти, що зараз повномасштабна війна. Війна не десь далеко, війна поруч. І, на жаль, останні події також показують, що війна дуже близько. Тому, наголошую, потрібно допомагати, потрібно працювати, потрібно також працювати з нашими військовими, які приходять з фронту і після поранення в тому числі, соціалізувати їх, допомагати, спілкуватися і підтримувати їхніх починаннях і їхніх допрацюваннях, що вони хочуть створити, то їх потрібно підтримувати і просте людське розуміння. Є, можливо, ветерани, ваші друзі, які також відкривають свою справу або планують це зробити? Є досить багато в мене знайомих, які також вони зі мною перебували і в госпіталях, як в Києві, так і в Дніпрі, і в Запоріжжі, які зараз започаткували також свої справи, оскільки вони, так само, як і я, мають вже групу інвалідності і вони настільки ефективно не можуть виконувати ті обов'язки, які були раніше перед ними поставлені. У Франківську чи і в Україні? В тому числі і в Івано-Франківську також започатковують свої справи, активно радяться, тому що я також з друзями, побратимами спілкуюся, комусь потрібно підтримати, розповісти десь щось підказати. Тому у нас є така солідарність військова. Вона, напевно, буде і надалі протягом цілого життя, оскільки побратимство – це трошки більше, ніж дружба. Ну так. Як власник свого зоомагазину, що б ви могли порадити людям, які зараз планують тільки відкривати свій бізнес, на що найбільше потрібно звернути увагу або від чого потрібно відсторонитись? Перш за все, потрібно не боятися, починати з нуля і починати свою справу і розуміючи, що ти маєш знання, певне уміння, ти можеш їх реалізувати і завдяки також і друзям, і знайомим все вийде. Все можна подолати і дійсно справа буде працювати і розумієш, що це тільки буде для тебе, для розвитку і для тебе, як людини, яка після фронту, це є відновлення.
Це є спілкування з людьми, це є певне розуміння, що люди також будуть усвідомлювати, що пройшла та людина на фронті, і розуміти, що потрібно допомагати, оскільки ми також в нашому зоомагазині ми поставили скриньку для допомоги нашим захисникам. І я завжди також людям пояснюю, що донати, допомагати. Так, це донати. І я просто людям пояснюю, це допомога не хлопцям, це допомога собі. А допомагають? Ну, як? Так, люди активно допомагають. Активно допомагають. І з різних куточків міста до нас приїжджають також, розуміючи, що в нашому зоомагазині вони можуть знайти все, що їм необхідне, отримати дійсно вичерпну консультацію, професійну консультацію по тим чи іншим кормам або тим чи іншим засобам захисту тварин. От, до речі, якщо за тварини зачепили, я так прикидав, можливо, у вас мають бути домашні улюбленці, якщо є такі, то хто? Так, в нас є... Мені здається, що тримати, мати свій власний зоомагазин, тут апріорі ти любиш тварин. Це... Так. Прошу. В нас вдома дві кішки, собака також, і був хом'як, він був з нами, він був переселений також з Макарова, там, де ми раніше жили. Ну, на жаль, з часом, як то кажуть, вже життєвий годинник закінчився у нього, але це також наш домашній улюбленець, він пережив багато чого з нами. Розділяє. Так, розділяє, тому всі, хто думає або пробує в напрямку зоомагазину, зоотоварів чи ветеринарних аптек, це має бути все ж таки люди, які розуміються на цьому, мають знання, мають певні уміння, щоб могли вони кваліфіковано допомогти власникам тварин. І розумію, що перш за все це має бути рівень кваліфікації людини, щоб основний, як то кажуть, акцент має бути не нашкодити, а допомогти. Скажіть, які краще запитання військовим не ставити ветеранам, які повернулися, це все бачили. Тобто ми там спілкувалися з різними психологами, які рекомендують з бази свого професійного там досвіду. Вони там кажуть, які речі краще не питати. От запитати військового, мені здається, це буде найдоречніше. Те, що вас найбільше тригерить. Саме кращий психолог – це є побратим, це є людина, яка була на фронті, яка розуміється на фронті, розуміє всю проблематику фронту. Які питання не задавати? Ну, все ж таки, як то кажуть, дурні запитання, коли задають, коли воно це все закінчиться. Коли це все закінчиться, і розумієш, що ця людина навіть частинку не вкладає у обороноздатність нашої країни, а просто запитує, коли воно це все закінчиться. Тому десь це основне із запитань, які не потрібно задавати військовим, і все, що потрібно, це спілкуватися все ж таки на інші теми, на більш життєві теми, які трошки розраджують військового. Не потрібно акцентувати, де ти був, де ти, в яких ти умовах був, скільки ти воював, як, чи ти стріляв, чи ти вбивав. Це зовсім не ті питання, які повинне суспільство задавати захисникам, які приходять з фронту або після поранення. Тому. А не виникали, я знаю, що комусь так, комусь ні. Зрештою, зараз буде цікаво вас запитати. Якщо ви десь у формі, тобто бачите там людину, то кожен хоче допомогти. Тобто там чи каву поставити, чи щось, грішми, будь-чим іншим. Бо є такі приклади, коли когось це дуже сильно дразнить, не треба ніяких подачок. Як правильно це зробити? Ви знаєте, це має бути все ж таки, якщо ти зустрів таку людину у формі, ти можеш просто спокійно підійти і запропонувати людині. Не потрібно нав'язувати, а просто в спокійній формі запропонувати, і людина військова сама скаже, чи потрібно, чи не потрібно. Тому все ж таки не робити це аж на загал такий великий і не показувати, що ти допомагаєш, а просто по-душевному підійти і запитати, чи щось потрібно, чи щось вам допомогти, чи щось вам підказати. Цього буде достатньо. Як сім'я підтримує?
Сім'я, дружина, діти. Сім'я дуже підтримує, оскільки в мене зараз 6-місячний синочок. Також це дуже велика опора, це також велика підтримка. І, ну, власне, коли я отримав поранення і повернувся, проходив реабілітаційний центр і проходив певну реабілітацію. І тоді вже в мене народився син, і я тоді сказав, значить, не все я зробив в цьому житті, оскільки народився син. Тому діти – це позитив. Сім'я – це є великий стовп, який підтримує військового. І потрібно також допомагати сім'ям наших військових, хто загинув, хто зараз на фронті. Потрібно не сідатися, а просто підійти до людей і сказати: люди, може вам чимось допомогти, може вам чимось потрібно допомогти. І морально підтримувати. Не завжди фізично щось потрібно, просто морально спілкування – це буде також достатньо внесок для підтримки людини військової або її сім'ї. Я так розумію, ви також, напевно, спілкуєтеся із тими людьми, які зараз безпосередньо воюють, які там, і ви тримаєте цей зв'язок, так? Так, цей зв'язок ми тримаємо, оскільки, як я вже раніше наголошував, побратим – це більше, ніж друг. І коли хлопці десь приїжджають в відпустку, вони також обов'язково заходять, і ми зустрічаємося і з хлопцями, які були поранені, і з хлопцями, які лежали зі мною в госпіталях. Ми тримаємось весь час на зв'язку, тобто десь щось підказуємо, щось потрібно, десь якісь нюанси, ну, деякі, як так кажуть, підказати. Uh-huh. Тому ми підказуємо одне одному, і це братерство, воно буде, я думаю, воно буде тривале. Та вічне, мені здається. Я думаю, що вічне, так. От. А які ще бізнеси ви там розповідали нам щойно, що в інших містах безпосередньо також є молоді ветерани, які відкривають свої справи? Відкрийте таємницю, що вони там виготовляють, чи, можливо, що вони відкрили? Є також люди, які займалися своєю улюбленою справою і до війни. Mm-hmm. Тобто це і виготовлення різних ножів, це є і також виробництво меблів, і напрямок сільськогосподарського. Тобто відкривають також сільськогосподарські свої маленькі аграрні підприємства. Вони розуміють, що потрібно працювати, наповнювати бюджет і допомагати фронту. Оскільки не будеш допомагати, ну, це буде, ну, без твоєї підтримки не буде країни. Це кожен має усвідомити. Ми, кожен, це є частина великої України, і маємо підтримувати одне одного і допомагати одне одному. Не ділячи зараз, чи ти зараз це в Києві, чи ти зараз в Івано-Франківську, чи ти в Запоріжжі. Тому потрібно, наголошую, потрібно підтримувати, якісно допомагати хлопцям. Всі, хто приходять з фронту, потрібно також соціалізувати їх, допомагати, що потрібно. Десь, якщо потрібно на грант подати, якщо вони хочуть започаткувати свою справу, можна і так. Тільки потрібно це все підказувати. І, ви знаєте, я, напевно, один із перших, хто отримав поранення в батальйоні, і я проходив, як то кажуть, бойове хрещення колами пекла цього бюрократичного свавілля. Тому потрібно було добиватися своїх прав, оскільки, щоб люди розуміли, щоб наші військові розуміли, що вони мають також права, але не тільки обов'язки. Тому багато приходилось мені спочатку дізнаватися, читати, вичитуватися, радитися з юристами, як воно правильно все має бути, як воно має документально бути. І тому ми зараз спілкуємося з нашим товариством, які були на фронті, нашими побратимами, які потрібно їм, яка підтримка, ми їм таку підтримку надаємо і будемо надалі надавати. А от, власне, також ви говорили, немає значення, де би людина не була, там, чи Запоріжжя, чи Львів, чи десь там Чернігів, ну, значення немає. А як на рахунок мови? Чи у вас не виникає якась агресія? Можливо, коли клієнти, навіть франківську, підходять і спілкуються з вами російською, як ви до цього ставитеся? Чи нема такої якоїсь пасивної агресії? Ви знаєте, 23 лютого 2002 року я ще гуляв з знайомим, зустрілися з товаришем, який з Донецька, ми зустрілися на Хрещатику в Києві. Ми пили каву, і, власне, він казав, у нас
тоді починалося з ракетних ударів, у нас починалося з цього, тому десь, напевно, скоро буде війна повномасштабна. Я тоді 23-го написав пост у Фейсбуці «Убий собі москаля, спілкуйся українською». Багато моїх знайомих, хто спілкувався російською, ну, для них це було дивно. І чому так? Чому я зацепив саме мову і саме зараз? Вони це зрозуміли, чому саме 24-го вже. І багато моїх знайомих із Кривого Рогу, із Києва, із Харкова, вони спілкуються українською. Як я відношуся до мови? Мова – це є код нації. Без коду ми є ніхто. Тому для мене першочергове – це є мова і спілкування рідною мовою, розвивати мову. Так, я розумію, що для багатьох ще є якась проблема навчитися, так, спілкуватися українською мовою. Нас переважна більшість, хто заходить в зоомагазин, він спілкується українською мовою. Українською. Коли відчуваєш навіть ламану українську мову, ти розумієш, що ця людина десь переїхала, все ж таки з зони бойових дій або з прикордонних областей. У спілкуванні також ми розуміємо, що коли вони пояснюють, нас там вчили російською, нас вчили. Я це все прекрасно розумію, я їм просто пояснюю. Так вчили раніше, зараз ми просто переходимо на новий рівень. Ми маємо спілкуватися рідною мовою, маємо розвивати і максимально українізувати все, що можна було українізувати. На жаль, така була політика в державі, що все ж таки не було належного розвитку української мови, належного підходу державницького не було. Тому зараз потрібно це все відновлювати. Наздоганяти, так. Наздоганяти. Наздоганяти, і однозначно українська мова має бути повсюду. Це приємно. Вона має бути без агресії. Тобто, якщо чуєш, що спілкується хтось російською мовою, ну не те, що агресивно бути, але людині дати зрозуміти, що це є мова окупанта, і за російською мовою приходять російські ракети. Тому не потрібно. Так, це як називається лагідна українізація. Для того, щоб не агресувати, але... Ну, розумієте, агресія, вона завжди породжує агресію. Так, так, так. А у спілкуванні людині можна багато чого дати зрозуміти, і людина все ж таки зрозуміє. Якщо повертатись до бізнесу, скажіть, які плани на рахунок там якоїсь, можливо, мережі вже мали би відкрити, інші міста або допомагати, ну, одним словом, можливо, інтегрувати в когось в бізнес, надати франшизу або щось на кшталт, чи не виникали такі амбітні плани у вас? Ну, на даному етапі зоомагазин «Наші котики», він розвивається, ну, власне, чому назва була «Наші котики», це вже зараз для багатьох зрозуміло, ну, оскільки так. Це є «Наші котики» ЗСУ і... Безпосередньо цей магазин, він також зв'язаний з нашими збройними силами. Тому підтримка, вона у нас є, ми підтримуємо і бачимо підтримку людей. Так, надалі ми будемо і розвиватися, і думати над мережею. Ну, зараз ми займаємося, щоб якісно зробити формат зоомагазину для людей більш комфортнішим і більш доступніші. Тобто ми також знаходимо якісь або засоби, або корм, який менш представлений у нас у місті, ми знаходимо і також під замовленням ми доставляємо корм нашим покупцям. Тому ми спочатку все ж таки, оскільки нам тільки 4 місяці, ми хочемо розвинути якісно один зоомагазин. А надалі, рухатись. Надалі вже, я думаю, що також і будуть інші знайомі долучатися, щоб можна було зробити все ж таки мережу, де якісно буде представлений якісний товар, якісна сфера обслуговування, оскільки ці постулати мають бути. Якісно працюєш, якісно надаєш послуги і допомагаєш фронту. Допомагаєш фронту, допомагаєш собі. Так. По що найчастіше звертаються люди до вас у зоомагазин? Ну, перш за все, це все ж таки корм, оскільки щодня тварини споживають їжу. І запитують, радяться також на рахунок, як, наприклад, перевести з одного корму на інший. Ми роз'яснюємо, як правильно, як грамотно це все зробити, скільки корму потрібно тварині в день, які засоби захисту потрібно зробити, оскільки сезон кліщів зараз, і які засоби все ж таки більш дієві, на який період. Це все потрібно нам
щоб ми пояснювали нашим покупцям, і ми допомагаємо їм, як у виборі, оскільки в нас також і різного роду сегмент є представлений, від більш дешевшого і більш, як то кажуть, дорожчого, на різні смаки. І все ж таки ми підбираємо той засіб, який потрібен для тварини, і більш якісніший для тварини. Тому люди розуміють, і є в них розуміння, що дійсно саме у нашому зоомагазині наші котики можуть вони отримати ту кваліфіковану відповідь на свої запитання, які виникають у них. А ветеринарські послуги ви надаєте там чи ні? Зараз ми не надаємо, але з часом я планую. Плануємо, щоб були ветеринарні послуги, оскільки також є в мене побратими, які отримали поранення з ветеринарною освітою, і все ж таки ми будемо долучати, і все ж таки хлопців, які повертаються з фронту, потрібно долучати також до цієї справи. Кого є навички, кого є вміння, тому будемо над цим працювати далі. Кого бажання, зрештою, є. Так, кого бажання. Ну, зокрема ж, потрібно спілкуватися з військовими, оскільки вони багато чого пережили. Багато чого пройшли, і не кожна людина може відкритися. І не кожна людина, яка з фронту, наш захисник чи захисниця, може відкритися і розповісти або поспілкуватися з простою людиною, яка була далека від цього, яка є далеко від війни, яка далеко від фронту. Тому спілкування – це безо все. Спілкування, підтримка, моральна підтримка. Я не кажу, що там потрібна якась фізична підтримка, але більше моральна підтримка має бути. Я вже бачу таке, можливо, плани на майбутнє. Гармонійно бачу ваш магазин, не один, а де там в дійсності можна прийти там з твариною навіть підлікувати і тому подібне, і купити корми. І, знаєте, такий є хаб невеличкий, де зараз модно там відкривати кафе, де тварин можна з собою приводити. Я собі бачу вашу таку картинку, де люди приходять з тваринами, спілкуються, навіть там якусь каву випити і тому подібне. І це є також і розгрузка. Може хтось інший зайти, ну, з твариною спілкуватися, розумієте, про що я кажу, що це якась така самовіддача є. Ви знаєте, багато тварин було у нас на фронті. Це і собаки, і кішки. Вони дуже багато підтримують також. Психологи такі свої. Це є психологічна розрада була також. І багато хто повертається з фронту, вони також заводять вдома вже тварин. Багатьох знаю хлопців, які забирали тварин з зони бойових дій, забирали до себе. Оскільки багато тварин там залишилося, вже безпритульні, вони до нас просто приходять, до нас ми можемо їх погодувати, можемо доглянути за ними. Тому багато наших котиків дійсно там. Я натрапляв недавно на одне інтерв'ю військового, де він розповідав, що навіть маленька миш у бліндажі, вона в перші дні навіть викликає бурю позитивних емоцій. Ну, звичайно, з часом трішки вже і негативу від мишей, але загалом, що навіть маленька тваринка, вона дає якесь заспокоєння тимчасове. Ти розумієш, що життя триває, і розумієш, що все ж таки життя надалі повинно розвиватися. І ми, хто перші дні ми стали на захист нашої батьківщини, ми розуміємо, що ми розуміємо, для чого ми йшли туди. Ми розуміємо, що ми йшли заради життя наших дітей, наших онуків, щоб вони мали свою Україну, українську Україну. Щоб вони дійсно жили в мирі, щоб вони і мали розуміння, що хлопці і дівчата, які зараз захищають, вони жертвують собою заради майбутнього покоління. Зараз твориться у нас дуже велика історія становлення України. І потрібно на всіх рівнях, я неодноразово звертаюся до чиновників, до владних структур, потрібно все інше відкидати і працювати в напрямку захисту країни, в напрямку захисту міст, в напрямку захисту і допомоги нашому фронту, оскільки без цієї підтримки буде дуже важко. І розуміння у влади має бути чітке. Маємо фронт, це перш за все, і все, що необхідно для фронту,
зараз потрібно. Не завтра, а вже і зараз потрібно. Ви, власне, якраз підвели під запитання наступне. Ви сказали спочатку, що з, скажімо так, з труднощами бюрократичними ви зіштовхувалися, а от влада допомагає, можливо, якимось чином, чи взагалі не допомагає? Структури будь-які? Ні, структури допомагають, тобто інформаційному все ж таки, що потрібно було і як потрібно, нам допомагали. Мені особисто допомагали, підтримували. Я кажу завжди, що коли є в людини є натхнення, так, і певна програма дій, її нічого не збентежить, вона буде добиватися свого. Тому, власне, головне, щоб влада не заважала. Зараз саме основне, щоб влада допомагала. Ну, саме основне це є фронт. Зараз я буду наголошувати на всіх ефірах. Саме основне це є фронт. Фронт і наші захисники, захисниці, їхні сім'ї – це саме основне, що зараз має бути. Не потрібно ніякі якісь політичні чвари, не потрібно якісь зараз бруківки і т.д. і тому подібне, а потрібно фронт. Потрібно дрони, потрібно… Ми зараз плануємо своїм, як то кажуть, зоомагазином, з нашими покупцями, ми плануємо далі відправку дронів, тобто працювати в цьому напрямку. Ми працювали і в напрямку все ж таки автомобілів потрібно було. Тобто я займався ремонтом автомобілів, пошуком автомобілів. Друзі підтримували, за кордону в тому числі. Тому потрібно в цьому напрямку працювати максимально і розуміти, що це і завтрашній день твій. Все, що потрібно для завтрашнього дня, це потрібно було зробити вже вчора. І наздоганяти, якщо є можливість. Є можливість людей підтримувати фронт, підтримуйте. І так само звертаюся до влади максимально підтримувати. Максимально. Де є звернення наших військових, де є звернення наших хлопців, поодинокі є звернення, звернення від підрозділів. Реагуйте, будь ласка, адекватно, швидко і допомагайте всіма засобами, оскільки це зараз є життя нашої країни. Не зупинять, коли, якщо не зупинять хлопці там, то тут вже їх ніхто не зупинить. Ну, тому потрібно зараз максимально працювати. Далі також головне, щоб зараз і розуміння було у наших місцевих, хто займається все ж таки у РТЦК та СП, колишні військомати, щоб вони було чітке розуміння, що потрібно все ж таки підбирати людей по фаху, підбирати людей, які дійсно потрібні в яких напрямках, які можуть бути більш корисними в певних напрямках, щоб вони займалися цим відбором, а не просто збирати і все. Потрібно також там робити розподіл. Розподіл, щоб люди розуміли, що якщо він айтішник, він може займатися дронами, може займатися іншими програмами, не обов'язково він має займатися іншою такою механічною роботою, наприклад, ремонтувати автомобілі. Ну, все потрібно, щоб кожен займався своєю роботою. Справою, так. Буде кожен займатися своєю справою, все буде получатися, все буде у нас насправді добре. Тільки потрібно розуміння суспільства, що в нас важка війна. У нас ситуація насправді важка, не слухати якісь умовні марафони, які кажуть, що в нас все добре, ми все. На жаль, не все добре. На жаль, потрібно, бракує в нас підтримки Заходу, бракує в нас підтримки Америки. І для них це ще не, вони ще не розуміють, що якщо ми їх тут не зупинимо, то ніяка інша країна там далі десь зупиняти не буде. У нас зараз наша країна, це у нас стала щитом для всієї Європи і для світу. Тому нашим владним структурам так само звертатися до західних партнерів, стійкіше настоювати на тому, що потрібна допомога і допомагати. Ну, ми вам дякуємо за те, що ви поділилися безпосередньо своїм досвідом. Я думаю, що наші слухачі явно почули те, що потрібно. В жодному разі не слід боятися відкривати свій бізнес. Зрештою, є такі, як ви, люди вже з досвідом, які будуть допомагати. І так, ви праві повністю, побратимство
воно, напевно, буде як нова каста серед населення. І головне не боятися випадку чого. Ну і саме основне хочу подякувати нашим захисникам. Щодня дякую. І дякую кожному за самопожертву. Дякую тим моїм побратимам, яких уже немає в живих. Дякую сім'ям. І слава Україні! Героям слава! Цей підкаст створено проєктом громадської організації «Час дій», що фінансується ЮФОЮ, Європейським Союзом та здійснюється в Україні.